Здорово, підписники! Мені дали доступ до альфа-тесту до гри Delta Force Hawk Ops. Доступ надали 12 липня 2024 року. З 18 числа, наскільки я розумію, буде для всіх бажаючих. І в цьому відеоролику я хотів би вам трошечки розповісти саме про мої враження від невеличкого цього альфа-тесту цієї гри. На що я звернув увагу, що це взагалі за гра, як вона грається, та які враження вона мені залишила. Delta Force Hawk Ops – це тактичний шутер від першої особи. Від студії Novalogic вийшла на стадію альфа-тестування, що дозволило першим гравцям випробовувати гру у дії. Альфа-тест проходив з 11 по 18 липня і включав обмежений доступ для гравців з європейських регіонів, зокрема Великобританії, Німеччини, Франції, Іспанії та України. Господи, слава тобі, Господи! А також інших європейських країн. Тестування проводилось на платформі ПК, а всі дані після його завершення будуть видалені. В альфа-тесті було доступно два режима гри. Це Hazard Operation. Цей режим включає нормальні операції та конфіденційні операції. Карти доступні в цьому режимі – це Zero Dumb, тобто Дамба, та Лоялі Грув. Геймплей був записано саме на карті Дамба, а Лоялі Грув, скоріш за все, мабуть, що я вам не покажу, а може я трошки покажу. Я заявляю. Гравці виконують складні завдання в небезпечних умовах, що вимагають швидкої реакції та стратегічного мислення. А якщо по-простому, то вам просто треба висадитись на локації, можете займатися чим завгодно. Повноцінний аналог Arena Breakout або Таркова, тобто ви спавнитись на локації помічений цінний лут або різної види цінності. Ви біжите на ті локації, лутаєте той лут, забираєте. По дорозі вам можуть трапитись як і інші гравці, так і боти. Відповідно, якщо там у вас буде нормальна операція, то боти будуть відлітати дуже швидко і вони вам ніякої шкоди по факту не можуть нанести. Ну, в них і лут, відповідно, не випадає цікавенький. На локаціях поміченими золотими піктограмами, там лут з'являється, може заспавнитись дуже цікавий і дуже дорогий. Мені, наприклад, випала флешка за 300 тисяч. Бізнесмен! Та декілька разів випадали золоті предмети, які також коштують до 100 тисяч. Для цього треба підійти до сейфу, який знаходиться на цій території, пройти невеличку міні-гру по відкриванню цього сейфу, тобто не відразу воно відкривається, там треба вчасно відкрити замок, умовно кажучи, підібрати код, підібрати пароль. І після цього вже вам випадає лут. Також лут розкиданий по іншим ящикам різного виду дороговизни. Від білого зовсім нічого не коштує до золотого та фіолетового. Тобто те, що найбільш цінується. Цей весь лут ви можете продати як і торговцям, так відповідно продати і на барахолки, або як тут називається аукціон. Більш детально по Hazard Operations я заглибуватись не буду. По факту весь лут, якщо ви втрачаєте на цій операції, бо вас вбивають, або вас виключили світло, як це в мене було пару разів, то весь лут втрачається і він повернутися може тільки, якщо ваш напарник його винесе з собою в рюкзаку до виходу. Тобто є також платні виходи, є безкоштовні виходи. На деяких виходах треба виконати деякі умови, тобто не більше, наприклад, 50 кілограм має бути лут у вас в рюкзаку. Багато механік було запозичено з інших ігор, таких як Arena Breakout та Escape from Tarkov. Якщо ви грали в ці ігри, то для вас геймплей буде доволі зрозумілий, але з деякими моментами в тому плані, то що кожен спеціаліст, якщо про що я скажу вам далі, має особливі свої спеціальні можливості. Щось схоже, наприклад, на Battlefield 2042. Хтось може, наприклад, приміняти різного виду екіпірування, хтось може там лікувати, хтось ставити димову завісу, хтось там робить невеличкий рентген. Навіть дуже мені ця система нагадала вибір оперативників в Battlefield 2042, тому, в принципі, тут щось в цілому можна сказати, що суміш між Battlefield 2042 по вибору оперативників, Arena Breakout, Escape from Tarkov. По механіці та фізиці стрільби мені дуже нагадало саме це Call of Duty. Тобто можна сказати, що це такий симбіоз Battlefield, Call of Duty, Arena Breakout і Escape from Tarkov. Конфіденційні операції, там гравці виконують місії, де необхідно потай проникнути на територію ворога, зібрати розвіддані або знищити цілі, залишаючи їх непоміченими. Тут важлива тиша та координація. Також учасники повинні проникнути в укріплені позиції ворога для збору важливих і розвідданих, потрібно уникати ворожих патрулів та використовувати сучасні технології для прихованого збору інформації. Ну і ще один підрежим до конфіденційних операцій – це саботаж. Місії саботажу передбачають встановлення вибухівки на критичних об'єктах ворога, що вимагає точного планування та швидкого відступу. Загалом особливості геймплею Hazard Operation – це високий рівень реалістичності, від гравців дотримання реалістичних тактичних підходів, кожна дія може мати наслідки, і будь-яка
помилка може привести до провалу місії. Співпраця з вашими тімейтами також дуже важлива. Успіх в цьому режимі залежить від злагодженої роботи команди. Гравці повинні постійно спілкуватися, планувати свої дії та підтримати одне одного у критичній ситуації. Кожне місце на цьому режимі має свої унікальні цілі та виклики, що робить кожну гру неповторною, від знешкодження вибухівки до рятування заручників. Гравці мають доступ до сучасного військового обладнання та технологій, таких як дрони для розвідки, спеціальні вибухові пристрої та засоби для прихованого проникнення. Особисто я можу високо оцінити інтенсивність та напругу, яку приносить цей режим. Кожна місія тримає в напрузі від початку до кінця, вимагаючи від команди максимальної віддачі. Високий рівень реалістичності та детальності карт робить цю гру захоплюючою та наближеною до реальних військових операцій. Також можу відзначити, що успіх у Hazard Operation неможливий без злагодженої роботи команди. Це додає грі глибини та робить її більш захопливою для тих, хто любить тактичні шутери. Високий рівень реалістичності, необхідні стратегічного мислення та тісна співпраця роблять цей режим ідеальним вибором для фанатів тактичних шутерів. Завдяки різноманітним місіям та картам кожна гра стає неповторною та викликає бажання повертатися в неї знову і знову. Ну, режим Havoc Warfare – це у нас повноцінний такий режим, знаєте, штурма, а-ля як в Battlefield, ну, один в один. В режимі атака та захист. Гравці змагаються у масштабних битвах. Карти для цього режиму є Ascension і Kraken. Переклад невідомий. Гравці можуть використовувати важку техніку та авіацію для досягнення своїх цілей. Фізика та інерція тіла у гравця доволі така, знаєте, важкувата. І якщо ви, наприклад, десь захочете перебігти якусь відкриту місцевість і все час вас побачать гравці, то можете сказати, що ви від них не вбіжите. Тобто в Battlefield я пам'ятаю, що ти можеш бігати по карті і, ну окей, тебе можуть підстрелити, але ти в цілому можеш пробігти або навіть зробити підкат. Тут підкатів нема, що мене дуже особисто радує. За кожну дію на полі бою вам даються очки підтримки. За ці очки підтримки ви можете як викликати авіаудар, арт-удар, можете викликати у ваш квадрат техніку. Техніка доволі теж тут поки що, мені здається, імбує, її не так легко вбити, а вона вас просто розносить дуже швидко. Тобто не всі ще розібрались, де брати для техніки або протитехніки клас відповідний треба взяти, щоб був РПГ, тобто не у кожного є вибухівка, щоб знищити цю техніку. А в альфа-тесті були доступні оператори DeWolf, Стінгер, Луна, Шепард, Байрон і Хакло. У вас як прокачується, так рівень зброї, після чого ви можете навішувати додаткове обладнання на цю зброю, якщо ви граєте за неї. У вас також прокачується ваш персонаж, завдяки чому відкривається або нова зброя, або нові персонажі, скажімо так, тому що із всіх перерахованих персонажів два були недоступні, треба бо досягнути певний рівень вашого профілю, щоб відкрилися ці персонажі. Фу, все розповісти доволі тяжко, я вам скажу. Тобто тут механік завезли дуже багато, починаючи від а-ля обустроювання бази, як у сховища у Escape from Tarkov, туди можна і верстаки ставити, і базу розширювати, і ваш схрон, умовно кажучи, куди ви скидаєте всю зброю, і весь ваш лут також можна розширяти завдяки там побудові верстаків. Тобто геймплейно тут дуже багато всього намішано, і механік дуже багато введено. Якщо арена Breakout, вона більш така приземлена була, то нема там ніяких футуристичних зброї, нема там ніяких футуристичних таких спеціальних можливостей у персонажів. Там всі тільки покладались на свою зброю, на свій скіл, скажімо так, та на броню. То в Delta Force дуже велику роль грає. Грають самі ще абілки, завдяки яким ви можете як і задимити, як я вже казав, так і підлікувати. Тобто, ну, механік дуже багато насправді. Є повноцінний аукціон, якщо ви хочете купити якусь зброю або якусь броню для свого персонажа. Є також місії, які ви можете виконувати. Ну, вони більше схожі на деліки, там, наприклад, вбити 5 ботів, вбити 5 ботів вистрілами в голову, вбити 5 таких ботів, вбити 5 таких ботів. Винесіть з локації луту на певну кількість грошей, продайте луту на певну кількість грошей в аукціоні і тому подібне. Для альфа-теста тут дуже багато всього понамішувано. Я думаю, що в Arena Breakout багато контенту, але тут ще набагато більше контенту. Тут просто дві гри змішані в одну. Ну також ще на релізі, я так поняв, буде ще кампанія. Кампанію будуть продавати за окремі гроші. А відповідно, якщо є безкоштовна версія у вигляді аналога Таркова, аналога Arena Breakout, тобто там буде вже замішаний донат. Донат, він зараз майже не працює, ти не можеш поповнити
свій гаманець, але за ці внутрігрові кошти ти можеш купувати кейси, посилювачі прокачки зброї, посилювачі прокачки вашого персонажа, вашого рівня персонажа, скіни на зброю, скіни на персонажів. Є донат, але він не критичний і насправді я вважаю, що він не буде впливати на гру і чимось буде вирішувати на полі бою. Тобто просто будуть тіпи будуть зі скінами бігати на зброю та на персонажа. Ну, це, в принципі, база для китайської гри, а саме китайці розробляють цю гру. Супер велика компанія Tencent. До речі, Arena Breakout також від Tencent розробляють. Я не знаю, як вони будуть конкурувати. Ну, що маємо, то маємо. Delta Force пропонує гравцям широкий спектр можливостей для кастомізації персонажів та зброї. Система кастомізації дозволяє: зміна зовнішнього вигляду, гравці можуть налаштовувати зовнішній вигляд своїх операторів, вибираючи різні уніформи, камуфляжі, шоломи та інші елементи екіпіровки. Налаштування зброї, можливість модифікувати зброю за допомогою різних аксесуарів, таких як приціли, глушники, підствольні гранатомети, ручки та магазин. Це дозволяє адаптувати зброю під свій стиль гри та конкретні завдання. Персоналізація навичок навіть можна. Кожен оператор має унікальні навички та здібності, які можна вдосконалювати та адаптувати під свої потреби. Гравці можуть обирати різні перки та спеціалізації, що впливають на ігровий процес. Системні вимоги – це також великий плюс цієї гри. Рекомендовані, хочу наголосити, характеристики необхідні для запуску цієї гри. Це Intel Core i5-6500 або AMD Ryzen 5-го покоління 1500X. Графічна карта підійде навіть 1060 на 5 ГБ або аналог AMD RX 5500 XT. Оперативної пам'яті, до речі, треба 16 ГБ, а для мінімальних характеристик необхідна оперативна пам'ять всього 12 ГБ. І графічна карта для запуску цієї гри на мінімальних налаштуваннях необхідна буде GTX 960 в 2024 році. Блін, ну, я вже навіть забув, що які ігри є. І принаймні 50 ГБ вільного місця бажано на SSD. Гравці оцінили різноманітність геймплейних режимів. Hazard Operation отримав похвалу за високий рівень напруги та вимогу до швидкої реакції. Тоді як Havoc Warfare вразив масштабними битвами та можливістю використання техніки. Деякі гравці стикнулися з проблемами підключення до серверів, що впливало на мультиплеєрний досвід. Проте більшість з них розуміли, що це очікувано для альфа-тесту і висловили надію, що ці проблеми будуть вирішені в майбутніх версіях. Новачки у тактичних шутерах відзначили складність освоєння гри через її реалістичність та вимогу до стратегічного мислення. Однак вони також висловили задоволення від виклику, який ставить гра. Альфа-тест Delta Force Hawk Operation показав, що гра має великий потенціал завдяки своїй реалістичності та різноманітності геймплейних режимів. Незважаючи на деякі технічні проблеми та високий поріг входження, гра вже зараз виглядає вражаюче і обіцяє бути цікавим вибором для фанатів тактичних шутерів. Завдяки режимам Hazard Operation та Havoc Warfare кожен знайде для себе щось цікаве і може зануритись у захоплюючий світ військових операцій. Це було моє перше враження на Delta Force Hawk Ops. Дякую за те, що додивились до кінця. Всім моїм підписникам привіт, до нових зустрічей!